У виставковій залі Хмельницької обласної бібліотеки для молоді відкрилась виставка декоративно-прикладного мистецтва «Вітер мистецтва». На ній експонуються творчі роботи студентів та викладачів кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Хмельницького національного університету. Доцентка кафедри Лариса Корицька розповідає, на виставці експонуються роботи у різних техніках, котрі опановують студенти під час навчання. Зокрема, художня обробка деревини, текстилю, графіки, малюнку. Це ті роботи, які роблять під час семестру. Тут нема дипломних робіт, тут всі такі семестрові роботи. Ну, що вміємо, то й показує. Ми знайшли техніку, яка от подібна до гобелена, називається нетканий гобелен, або її ще називають в інтернеті ниткографія. Ну, у нас роботи, будемо казати, унікальні тим, що вони дійсно як живописні. Вони виглядають як гобелен, але вони не чуться, а викладаються нитками вовняними, але нитки не прості нитки, а ми скручуємо їх, змішуємо, як фарби змішуються. Студентка 4-го курсу Яна Приступа говорить, подобається працювати з текстилем, особливо у техніці петчворк та ниткографії. Ми черпаємо натхнення від досвіду наших викладачів, тому що вони нас постійно направляють. Перед початком роботи ми спілкуємося з викладачами і вони нам радять, які краще роботи, але вони завжди до нас прислухаються і завжди нам допомагають. Педагоги кафедри перетворили дерев'яні тубуси з підмін у витвір мистецтва, розповідає старша викладачка Олена Самборська. Порожні тубуси передали з фронту колеги, які воюють. Ми живемо у стані війни. Кожен з викладачів кафедри по-різному проявляє себе і намагався всі свої вміння, всю свою переживання вкласти у таку роботу. Моєю роботою є вишивка на деревині маки. Тубус під назвою «Маківцвіт», виконаний за допомогою вишивки стрічками. Чому саме маки? Маки – це такий символ пам'яті за загиблими. За словами організаторки виставки «Вітер мистецтв» Наталії Березюк, творче партнерство бібліотеки для молоді та кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва триває 15 років. Ми час від часу презентуємо нові творчі доробки як викладачів цього навчального закладу, так і студентську молодь. Ми можемо представляти найрізноманітніші цікаві техніки, які раніше не були представлені в подібних виставках. Експозиція робіт триватиме до 29 грудня. Наталія Баляниця, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.